спецпредставник Трампа Вітков і його радник Кушнер можуть приїхати або обговорити з українською стороною документи про гарантії безпеки. Можуть приїхати, а можуть не приїхати. Анонсувалося, що зараз от повинні бути. І тут така заява. Це заклик до них, це прохання, ну, будь ласка, приїдьте через спікера МЗС, зрозуміло, і просить голова держави. Сподівання на цей приїзд – це єдиний план, який є у нашої влади? Я думаю, да. І, до речі, це важливий такий, да, це важливий дуже момент. Якось воно все виглядає, що ми, типу, випрошуємо тепер цей візит. Спочатку була заява Буданова, потім ще кілька заяв, які були там з Офісу президента, тепер от офіційне звернення зі сторони Міністерства закордонних справ. Я думаю, що про це говорили, що, власне, ну, цей візит повинен відбутися. І, ну, точніше, може відбутися. І оскільки зараз ситуація знову трішки підвисла, то ми намагаємося цю ініціативу перехопити. В чому справа? Трамп написав сьогодні, що участь у перемовинах візьмуть там, ну, з Іраном Джей Ді Венс, але він згадав і Віткофа і Кушнера, вони теж туди поїдуть. І тому, відповідно, якщо вони, дивіться, давайте уявимо, вони поїдуть туди, то вони ж там можуть затриматися на 2 тижні, тоді не приїдуть сюди до нас. А для нас, в принципі, було б це важливо, бо Зеленський ж тиждень розказує, що ми підготували нові пропозиції щодо гарантій безпеки, і вони набагато краще, ніж попередні пропозиції. А як же ж ти їх можеш передати, якщо нема через кого? Да? І тоді сенс було ці пропозиції готувати, якщо американці їх навіть забрати не можуть. Тому, скоріш за все, ну, зараз для влади це важлива така історія. Ну, вона була би, звісно, красива навіть з інформаційної точки зору. Вони приїхали в Київ нарешті, бо в Москві там вони були. Вони побачили, що тут відбувається, можливо, в них трошки зміниться думка. Я в цьому сумніваюся, звісно, але тим не менше. Але от, як бачимо, американці поки цю історію, скоріш за все, на паузу поставили. І, знаєте, я тут ще бачу, от, можливо, певне протистояння всередині Офісу. Буданов, який перший зробив цю заяву, мабуть, мав якісь же з розмови з ними, коли вони зустрічалися. І мені чомусь здалося, що Буданов всі зробив заяви про візит, і це не надто сильно було погоджено з Зеленським, тому що Зеленський включився після і якось не впевнено. І це такий тривожний сигнал, насправді, що, може, вони там десь не все один одному розказують і рухаються якимись паралельними курсами. Для України це точно не є якимось позитивом, це очевидна ж історія. Ну, я погоджуюсь з тим. І ще один момент. Американські експерти, я їх називаю так, або добрі язики з Вашингтонщини, кажуть, що після того, як Трамп закінчить з Іраном, він займеться, не питанням України, Зеленським. Це окрема історія, в нього є пунктик, і там працюють вже, Умєров не зміг домовитись з ФБР, не зміг. І все це якби налаштовує Володимира Олександровича зараз пришвидшитись, бо він розуміє ситуацію. І більше того, він розуміє, що затеки є на руках у американців. І дуже хоче якби вже про щось домовлятися, там, одночасно думаючи, якби зберегти і обличчя, і рейтинги. Тут той самий випадок, коли хочеться і рибку з'їсти, і на човнику покататися. Там трохи інакше, але перефразуємо. Дуже цікаво, як буде з цього виходити Офіс президента, тому що відверто Буданову багато речей робити не дають. Оце правда, це факт. І обмеживши його в повноваженнях і залишаючи велику кількість людей Єрмака, які досі орієнтуються на нього і виконують вказівки, це фактично праця на інтерес організованого злочинного групування, а не України. І ми це бачимо. Замість того, щоб взагалі переформатувати підхід роботи Офісу. Але питання, мабуть, до Банкової, не до нас з вами. При цьому є ще одна цікава заява. От ми зачепили МЗС, міністр закордонних справ пан Сибіга виклав дуже красивий допис про те, що в Україні змінюються дипломатичні номери для автівок. Навіть зникає номер 1, який був завжди за Росією, їх дадуть іншим країнам. Але чомусь промовчав про припинення повноважень почесного консула на Домінікані, яка прославилась своїми фото в кокошнику, але без трусів. Хоча фото без кокошнику, ну, були гарні. Чому промовчав міністр? Як ви вважаєте? І як, скажіть мені, будь ласка, вже колишній почесний консул пройшла перевірку навіть в,
якби в компетентних органах, як було заявлено МЗС, це заява МЗС, я цитую, в компетентних органах, якщо звичайні користувачі соцмереж знайшли те, що її скомпрометувало, це ж не тільки Кокошник, це і заяви, що коли вона жаліла тих росіян, що від них бренди пішли і інше. В мене питання, а вона точно проходила цю перевірку? І чому одночасно з цим відкликали посла на Кубі? Ну, я думаю, що там перевірку вона, якщо проходила, то вона трошки відрізнялася від стандартної перевірки. Давайте так скажемо. Скажімо, в рамках тих фотокарток, які ми бачимо. Дивіться, я ні на що не натякаю, але на превеликий жаль, це практика, яка в нас мала місце. Ну, ми ж розуміємо, що іноді такі речі, давайте його більш широко назвемо там кумівством, да? Вони відповідно грають роль. Оскільки ця історія набула розголосу в соціальних мережах і набула розголосу передусім через те, що вона одягала одяг, який фактично є російським, давайте так скажемо, да? Що тригерна дуже історія. Я, до речі, відразу хочу сказати, що якби там просто були якісь фотографії без Кокошника, умовно кажучи, да? То, в принципі, без питань. Дійсно. І тут кожна людина має право робити, що хоче, всі дорослі люди. Якщо б не було коментарів в бік росіян. Оце ж суть. Просто тут, знаєте, щоб нас зараз не звинуватили, що два чоловіки там якимось сексизмом займаються. Жодним чином. Пане Ігорі, я зразу сказав. Фото без Кокошника були гарні. Так, гарні. Питань немає взагалі. Тут саме питання в принципах певних, да, що коли людина, яка претендує на таку посаду, так, за цю посаду не платять гроші, це теж треба уточнити, але в документах МЗС, в правилах записано, що такими консулами стають люди, які поведінкою і своїм статусом презентують Україну, тобто які повинні бути бездоганні з точки зору репутації. У нас, до речі, багато почесних консулів, якщо подивитися в різних країнах, це люди, якісь там науковці, там бізнесмени, які працюють, вони мають певну репутацію і вони виконують ще цю функцію. А тут виходить, що ці дописи в бік Росії, фото в Кокошнику, це трошки не про бездоганну репутацію країни, презентації країни. Тому міністерство тут відкатик такий зробило і, з одного боку, правильно, мабуть, поступили, з іншого боку, ми що дізналися? Ми дізналися, що, насправді, на жаль, багато рішень продовжують прийматися за старими принципами. І все. Хтось когось знає, хтось про щось домовився. З іншого боку, це не така тригерна історія, як історія з деякими нашими послами, які призначені в країни. А це посол, це вже не почесний консул. Це людина, яка попадає на дипломатичну службу, яка отримує гроші, яка отримує багато інших речей. Там у нас є прекрасні історії там в Болгарії, потім в Омані, наприклад. Да? От, до речі, її там звинувачували, що вона якось не так одягається. Не питання. Я бачив і дописи про те, що все правильно вона одягається, але її останні фото в хахламі, по-моєму, да? Там вже довели. Теж, я вибачаюсь, якщо ви приділяєте увагу одягу на якісь такі заходи, елементарно ж можна перевірити. Це ж, дійсно трохи дивно виглядає. Реально, ти одягаєш таку штуку, яка тригерна з точки зору того, що відбувається в твоїй країні. Але чому це відбувається? Тому що людина взагалі нічого не розуміє в дипломатичному етикеті. І нічого не розуміє в дипломатичному протоколі. Розумієте? Просто нічого не розуміє. А для цього треба вчитися. От хтось каже, а чому там вчитися? Да дипломатам читають окремо, яку ложку брати в руку, яку вілку брати, виделку, що одягати можна, а чого одягати не можна. І чому в деяких країнах, якщо ти зайдеш в кроватці, це буде образа господарів. Або ще якісь там речі. А коли призначають людину, яка, хто там вона була, коуч з розвитку, там ще якісь речі, чого ми тоді очікуємо? Слухайте. Людина одягається так, як вона вважає за потрібне, зустрічається з шейхами, а потім ми дивуємося, чому росіяни себе в країнах Близького Сходу прекрасно почувають, вкладають туди до біса бабла, і торгують з ними. А ми, маючи прекрасні можливості для торгівлі, бо ми маємо багато того, в чому вони зацікавлені, цього не робимо. Тому що в нас посли непрофесійні працюють. Бо ми не можемо зрозуміти, простої логіки. Треба посилати людину, яка знає, що і як треба робити. Все, крапка.